Вітаю вас, шановні гості студії, шановні телеглядачі. З вами я, Олександр Георгійович Пухкал, ведучий програми «Уроки парламентаризму», доктор наук з державного управління, професор кафедри політичної аналітики і прогнозування Національної академії державного управління при президенті України, народний депутат України третього скликання. В першій частині нашої дискусії ми зосередили увагу на структурі парламентів світу і структурі українського парламенту. Зараз я пропоную розглянути процес формування складу парламентів світу і, зокрема, українського парламенту шляхом проведення виборів. Оскільки виборчі системи у світі існують різні, ми звернулися до гостей програми «Власний погляд» телеканалу «Рада» із запитанням, які, на їх думку, виборчі системи – мажоритарна, пропорційна чи змішана – найбільш підходять для України, для українського суспільства? Яка з них може допомогти нам сформувати ефективний парламент Верховної Ради України? Насамперед слід зауважити, що Україна досі перебуває в процесу оптимальної системи виборів до парламента як єдиного законодавчого і представницького органу. Думаю, що ми стали свідками, як ті моделі, які застосовувались досі, не принесли бажаного результату. Тому, як на мене, слід спробувати, без гарантії успіху, оскільки гарантії ніхто не дає, модель за партійними списками, але з відкритими списками. Відкрити їх і дати виборцям безпосередньо можливість впливати на тих, кого вони обирають, а не тільки на ті партійні сили. Такий гібрид партійної, пропорційної системи і мажоритарної, я думаю, повинен спрацювати в Україні і не тільки забезпечити певну політичну структуризацію, але в той же час зберегти безпосередній стосунок виборців і їхніх представників у парламенті. Тому на сьогодні я б двома руками виступаю за відкриті виборчі списки. Я думаю, що змішана система – она наиболее актуальна, потому что по-другому, во-первых, не сможет быть, только одной мажоритарки быть не может, потому что есть все-таки партии, которые сформированы. Но любая партия – это всегда какая-то договоренность, какой-то элемент все равно коррупции, как кажется народу, присутствует. А мажоритарка – это кандидат, который приходит он и его избиратели. И как бы вот они вич-навич, он должен доказать то, для чего он идет в Раду, а народ должен ему поверить или нет. А когда как бы система не мажоритарная, когда общность какая-то людей, которые исповедуют те или иные взгляды, они применяют уже какие-то технологии, политические технологии, компьютерные технологии. Здесь уже работает целая машина, которая изучает как бы людей, электорат, как принято говорить, и воздействует на него уже какими-то технологиями. Человек иногда ставит свою подпись, отпускает в урну бюллетень, а отчет себе не отдает в том, что он, возможно, совершил ошибку. Мажоритарки здесь, мне кажется, все прозрачнее и более доступно для людей. Я за мажоритарку. Я вважаю, що для українського парламенту найкращою виборчою системою була би система багатомандатних виборчих округів з преференціями, коли виборець голосує за список якоїсь партії і в рамках цього списку розставляє свої пріоритети. Це дасть, з одного боку, політичну відповідальність партій, з іншого боку, персоніфікує партійні списки до людей, які користуються повагою. А з третього боку, це дасть соціальний ліфт. Партійні діячі з регіонів можуть претендувати також на проходження до парламенту і просування по партійній лінії, а не просто для махання прапорами.
На місцевому рівні я переконаний, що найкращою може бути система багатомандатних округів мажоритарних, в якому розігруються три мандата. Перших три кандидата, які отримали найбільшу кількість голосів, стають депутатами. Це дасть змогу громаді бути повністю представленій у місцевому органі. Я вважаю, що найбільш оптимальною системою для виборів депутатів до Верховної Ради є система партійних відкритих списків. Відкритих списків – це означає, що не закритий з'їзд партії визначає порядок розташування кандидатів до депутатів Верховної Ради, а визначають виборці, які голосують за одночасно і за партію, і відповідно за представників цієї партії, вибираючи найбільш достойних, які потрапляють на перші місця. Тоді ми з одного боку розуміємо, яка ідеологічна сила приходить і партійна сила до парламенту. З іншого боку, люди можуть вибирати тих, хто цю ідеологію буде втілювати в практичне політичне життя. Отже, як бачите, думки наших гостей розділилися. Дехто пропонує зберегти мажоритарну виборчу систему. Інші говорять про те, що варто впроваджувати пропорційну систему, але систему з відкритими списками. Я хотів би попросити когось із наших експертів прокоментувати ці погляди, ці думки, які ми почули. Я думаю, що можна зробити три основні висновки з тих думок, які були висловлені. По-перше, на сьогоднішній день є нагальна потреба в реформуванні діючої виборчої системи в Україні. Тож один з експертів не сказав, що ту систему, яку ми маємо, вона є досконалою, нічого не треба міняти, залишити все, як є. По-друге, чітко видно, що консенсусу в експертному співтоваристві, принаймні, з цього приводу немає. Я думаю, що не помилюсь, якщо скажу, що серед політиків цей консенсус відсутній, та й більшість громадян, які активно цікавляться політикою, також навряд чи мають якусь одну єдину спільну думку з цього приводу. Ну і третій момент, він полягає в тому, що ці зміни, яких потребує виборча система України, вони повинні відбуватися з врахуванням тих новітніх викликів, які стоять перед нашою державою в сьогоднішньому світі. Ну і, зрозуміло, з врахуванням нашого специфічного національного менталітету, ну і тієї системи і державного управління, і тієї системи влади, яка на сьогоднішній день є в країні. Тобто просто брати якийсь світовий досвід і бездумно його переносити на наш ґрунт на сьогодні не варто. Ми мали вже подібний досвід на початку 90-х років, він, як правило, закінчився не дуже позитивно. Тому треба дуже обережно дивитися на те, що є в світі, залучати, зрозуміло, але враховувати ті особливості, які є в нас в країні. Дякую. Щоб фахово розглянути цю актуальну тему, а саме формування парламентів світу і, зокрема, українського парламенту через механізм виборів, ми запросили до студії слухачів та аспірантів Національної академії державного управління при президентові України і запросили наших експертів, кандидатів політичних наук, доцентів кафедри парламентаризму та політичного менеджменту Азізова Михайла Михайловича, Кисіль Юлію Миколаївну та доцента кафедри політичної аналітики і прогнозування Рейтеровича Ігоря В'ячеславовича. В такому складі ми давайте обговоримо актуальні питання виборів в Україні. Перше моє питання, яке я пропоную обговорити, це який порядок формування парламентів у світі і як він залежить від структури парламентів? Чи то є однопалатний парламент, чи двопалатний парламент? Здебільшого, як ми казали вже в ситуації, коли розглядали однопалатні та двопалатні парламенти, є певні правила, тобто більш характерними вважається, якщо в федеративній державі є двопалатний парламент, а в унітарній – однопалатний. Хоча це є, не є обов'язково, є винятки і доволі суттєві з цих правил. Так і стосовно обрання
депутатів, є певні закономірності. Так, в більшості країн, в яких є діє двопалатний парламент, верхня палата здебільшого обирається за мажоритарною системою, нижня палата за пропорційною системою. Так, і стосовно однопалатних парламентів, тут же абсолютно різні бувають, тобто застосовуються всі три. Однак є доволі суттєві відмінності, наприклад, в Великобританії, де верхня палата взагалі вона не обирається, а передає право представлення передається у спадок або дарується королевою. Є ряд країн, в яких частина верхньої палати є призначуваною. Тому казати про те, що вибори до парламенту є однорідними, так не можна казати. Однак, якщо казати про основні три моделі виборчої системи, тобто мажоритарну, пропорційну та змішану, то, на мій погляд, вони приблизно пропорційно так і розподіляються у світі, оскільки застосовуються певною мірою в різних країнах, однак по-різному. Також в залежності відповідно від політичного режиму, який є в країні, то багато в чому і саме формування парламенту залежить. Тобто незалежно від того, по якій системі обирається парламент, які вибори відбуваються, вони можуть бути або демократичними, або недемократичними. Тому яка б система виборів не існувала, вона може бути доброю, може бути поганою. І тому, на мій погляд, не суть важливо сама система виборів, за які відбуваються вибори, а важливо те, яким чином вона забезпечується, втілюється, та яким чином суб'єкти виборчого права, виборчого законодавства дотримуються тих правил, які існують в державі. Вірно було зауважено, що залежно від структури парламенту, чи він є однопалатним, чи двопалатним, і порядок формування, тобто порядок виборів до цих парламентів різний. Якщо нижня палата двопалатного парламенту чи однопалатний парламент обирається головним чином шляхом застосування загального, рівного і прямого виборчого права і шляхом таємного голосування, то вже верхня палата двопалатного парламенту, як правило, має інший порядок обрання. От який порядок обрання верхньої палати двопалатного парламенту існує у світі? Формування верхніх палат відбувається по-різному. Скажімо, є 5 підходів. Перший – це, як ви сказали, шляхом прямого, рівного і загального виборчого права. Це такі країни, як Польща, Сполучені Штати Америки і ряд європейських країн. Друга – це за призначенням. Федеративна Республіка Німеччини, Канада, Йорданія, Таїланд. Змішана система – це такі країни, як Бельгія, у них Сенат, і Ірландія. Коли поєднуються елементи на основі виборності, призначуваності і спадковості. І така система, як чисто феодальна. Це Велика Британія, як ми знаємо, Верхня палата лордів. Є ще призначення за посадою, є призначення за спадком, є призначення, обрання непрямим голосуванням від нижньої палати, депутатами нижньої палати, і є обрання від, наприклад, місцевих громад чи від якихось корпоративних галузевих утворень. Тобто я б розширив навіть до 8 принципів добору до двопалатного парламенту. Крім того, є ще два важливих структурних елементи, які відрізняють різні двопалатні парламенти. Є ще принцип, відмінності за чисельністю і за співвідношенням чисельності нижньої і верхньої палати. І, в принципі, так, і принцип добору. Є чітка тенденція, що у двопалатних парламентах верхня палата за чисельністю завжди менша, ніж нижня палата, десь співвідношення 1 до 3
таке співвідношення існує. Так, прошу. Приклад Словенії. Там якраз потрапляють до Верхньої палати, яка називається Національна рада, шляхом непрямого виборчого права багатоступінчастим. Складається рада із 40 радників, 4 з них потрапляють від малого бізнесу, 4 від фермерів, 4 від працівників вільних професій і 6 від працівників некомерційних організацій. І 22 йдуть від території. Тобто такий широкий спектр представлений у Верхній палаті, я хочу наголосити, не нижній. Тобто це не еліта, а просто люди різних прошарків населення. Я хотів би ще уточнююче питання вам поставити і прошу на нього відповісти. От формування парламентів і залежно від їхньої структури відбувається ще із врахуванням термінів їх повноважень, тобто кожна палата має свій термін повноважень. В одних двопалатних парламентах він рівний, тобто однаковий, в інших різний. І ще одне, от віковий ценз обрання до тієї чи іншої палати двопалатного парламенту, він теж, мабуть, різний, так? Що ви з цього приводу можете повідомити? У більшості країн з двохпалатним парламентом до Верхньої палати обираються представники більш старші. Тобто віковий бар'єр трохи вищий, ніж, ну, наприклад, там 35 років, здається, в Сенаті. Не, я боюся помилитися, але, здається, не молодше 35-річного віку. От, а тоді, як в нижню палату можна 21, здається. От, тому я вважаю це доцільним і це є природнім, тому що в Верхній палаті мають бути, зрештою, фахівці, фахівці і еліта, зрештою, які мають знати теоретичну основу прийняття того, ну, теоретичну основу прийняття того чи іншого рішення, будемо говорити. Дякую. Тобто Верхня палата формується, як правило, з людей старшого віку, ну, по-різному, від 30 до 40 років, але самий низький, так би мовити, віковий ценз – це 30 років, наскільки от я знаю. А нижня палата, там вона може бути сформована із досить молодих людей, від 21 року і старше. Оскільки ми з'ясували, що порядок формування парламентів залежить від їх структури, і формування відбувається через механізм виборів, я хотів би почути від вас думки з приводу виборів як, власне, такого явища, з допомогою якого формуються представницькі органи влади у всьому світі, у всіх демократичних країнах, і про виборчі системи. Ну, вже ми згадували виборчі системи, але давайте більш детально про них поговоримо. Це мажоритарна виборча система, пропорційна і змішана виборча система. Відомі у світі три найбільші системи, які найбільше застосовуються у країнах. Але кожна з них має і свої різновиди, тобто різні моделі. І мажоритарної системи існують, і пропорційної, і, власне, змішаної. От яка з цих систем і з їх різновидів могла бути успішно застосована у нас в Україні? Якщо розглянути еволюцію використання виборчих систем в Україні, то на початку це була мажоритарна двохтурова система виборча. От, це у 1994 році, здається, був прийнятий закон про змішану систему. 1997-му. Вибачте, так, перепрошую, 1997. Потім
черговий виток еволюції відбувся, здається, в 2001 році, потім в 2006 і в 2007. Чим відрізнялися ці етапи еволюції зміни виборчих систем в Україні? Ну, коли відійшли від повністю... А останнє, 2011 року, а, 2011... закон, за яким ми в минулому році обирали український парламент. Зовсім так. Перша виборча система, застосована в Україні, була мажоритарною. Друга була змішаною. Але при ній допускалося висунення депутатів і самовисунення кандидатів при другій системі. А от коли система еволюціонувала у 2001 році, там уже право на висунення отримували тільки політичні партії і блоки. Я хотів би таку маленьку ремарочку якраз по законам про вибори депутатів до Верховної Ради України. У нас їх було 5. За нашу коротку історію незалежності, це закон 88-го року, 93-го, 97-го, 2005-го і 2011-го. Це останній закон. Всього-навсього за 22 роки незалежності України прийнято 5 законів. Це нонсенс. Тому що кожна влада підганяє законодавство до себе. Мається на увазі законів про вибори народних депутатів України. До Верховної Ради України. Народних депутатів. Народних депутатів. Це нонсенс, тому що такого не може бути. Суспільство звикло до однієї системи. Тут її вже привчають до іншої. Хоча, на мою думку, ефективним для України якраз ефективною є модель пропорційної, але з відкритими списками. Очевидно, уже якщо продивитися еволюцію розвитку виборчих систем в Україні, очевидно одне, що українці традиційно голосують за персоналії. Тобто партії у нас лідерського типу, і голосуючи за партію, частіше голосують за лідерів цієї партії чи за одного лідера. І тому мені здається, що виборче законодавство буде більш ефективним, коли воно буде максимально показувати якості особистості, які йдуть в парламент. Відкриті списки – це спірне питання. Я не знаю, як технічно реалізувати, коли буде повно партії, і там в кожній партії купа фотокарток, ну, і людей, і проста людина з цим не розбереться. Але от я особисто більш прихильник от такої мажоритарної складової і без партійної окраски. І да, можливо, я буду неправий особисто, що я вважаю, що мажоритарна система більш доцільна. Ну, хоча б як компроміс змішано. Але це моя особиста думка. Тобто головне, щоб максимально проявлялося якості особистості, які йдуть в парламент. Люди голосують за особистість. Справа в тому, що якщо притримуватися думок слухачів і переводити виборчу систему суто на мажоритарну, да, тип виборчої системи, це погано з того аспекту, що, в принципі, влада має багато важелів впливу на мажоритарних депутатів. Значить, і може лобіювати свої інтереси вплоть до узурпації, де, якщо говорити про це, там якісь отровані варіанти собі будувати. Якщо говорити про суто пропорційну систему, чому погано? Тому що, в принципі, існує багато формул, якщо ми говорили про країни Європи, щодо викристалізації голосів в мандати безпосередньо. Це дуже складний процес, який незрозумілий є виборцям. І виборці не мають прямого впливу безпосередньо на своїх обранців. Якщо говорити дійсно про сьогодення України, ми говоримо про проблематику виборчої системи в Україні, все-таки змішана система є більш доцільною. Чому? Тому що зберігається і структура політична в парламенті, це, скажімо так, запобігання кризовим ситуаціям, які виникають на ґрунті небажання шукати компроміси, про що згадувалося. І, по-друге, люди дійсно зберігають при змішаній системі хоч деякі важелі впливу на своїх депутатів. Щодо двохпалатного парламенту, все-таки у нас не федерація, це по-перше. А по-друге, якщо говорити про важелі формування Вищої палати парламенту, то чи не перетвориться вона в закритий клуб при сьогоднішньому рівні культури парламентської. Хоча один з ідеологів українського парламентаризму Юрій Шемчученко говорив, що рівень парламентаризму він віддзеркалює рівень розвитку суспільства.
то, згадуючи літературного героя і повертаючись до тем минулих передач, можна говорити про те, що, ну, пробачте за брутальність, але розруха не в туалетах, а в головах, і починати треба з себе. От, з відчуття своєї гідності громадянської і обізнаності в тих процесах, що відбуваються. Які основні напрямки удосконалення виборчої системи, існуючої виборчої системи, ви бачите на сьогодні? Ну, скажімо, спираючись на досвід останніх виборів 2012 року. Для початку, дійсно, як висновком нашої сьогоднішньої розмови, можна сказати, що потрібно ввести відкриті регіональні списки. Чітко визначити вимоги до кандидатів у депутати. Так. Відповідно, це нонсенс, коли сьогодні для помічника народного депутата обов'язковою є наявність вищої освіти, в той час як для народного депутата про це нічого не сказано. От, скажімо, відносно формування виборчих комісій. Останні вибори, вони формувалися, і передостанні формувалися за принципом партійного представництва. А раніше, як ви знаєте, вони формувалися за іншими принципами. Що тут можна удосконалити? Тому що багато зловживань було саме через те, що комісія формувалася і створилася перевага певної політичної сили у складі цієї комісії. Прошу. На мою думку, щодо виборчої комісії можна ввести якийсь незалежний експертний пул, який буде обиратися таємним жеребкуванням. Тобто, наприклад, громадські діячі певної місцевості, активісти, експерти з питань виборчого законодавства, які напряму не є засвідченими як представники політичних партій, вони складають певний список, і з цього списку обирається за жеребкуванням саме виборча комісія, так, щоб ніхто не міг мати прямого впливу. Тому що коли, наприклад, відбувається жеребкування за партійним принципом, то багато залишається незадовільних, тому що може бути в одному районі дуже багато різних партій, а представництво у виборчих комісіях обмежене. А так нікого не буде питань, всі будуть знати, що все ж таки виборчі комісії є незалежними. Окрім того, треба забезпечити, я би сказав, вільний доступ громадян до роботи виборчої комісії. Під доступом я маю на увазі, наприклад, камери, які працювали на виборчих комісіях, вони працювали тільки з відкриття дільниці до закриття дільниці. На мою думку, треба, щоб камери працювали від початку роботи комісії до закінчення роботи комісії. Для того, щоб було видно, наприклад, куди виходить голова комісії, а що в нього що він з собою в руках несе, да? А хто там, можливо, десь потаємко зайшов і там схватив мішок і вийшов. Ну, щось таке, розумієте? Різні ситуації були на цих виборах. Так, прошу, Михайло Михайлович. Все-таки мені здається, що мій власний досвід показує, що у виборчих комісіях різного рівня зазвичай працюють на всіх виборах одні і ті ж люди. Змінюється система обрання до цих виборчих комісій, але все одно в комісії йдуть ті ж самі, які були на попередніх. І тому неважливо, там, від якої він партії прийшов, якщо він людина непорядна і схильна до фальсифікації, то він це буде робити в будь-якому вигляді. Отже, я вважаю, що ті люди, які мають підвищений рівень відповідальності і мають бажання працювати в комісіях, їх треба просто брати на спеціальний облік. Держава повинна їм платити нормальні кошти, постійно навчати і готувати, ну, фактично, професійних на час чергових якихось виборів, професійних членів комісії різного рівня. Та навчання. Я теж погоджуюсь, що потрібно формувати спеціально людей для комісії, а камери вони не спасають. Це не вирішує питання. Камери – це може бути просто як додатковий контроль, а люди мають бути фахівцями, підготовленими, і в яких будуть за плечима вже досвід в попередніх виборах. А от щодо етапу передвиборчої агітації, що б, на вашу думку,
було б необхідним удосконалити у виборчому законодавстві. Я хотів би перше висловити дещо альтернативну думку до тих, які озвучились до цього. Вважаю, що Україні дуже швидкими темпами необхідно рухатись до того, щоб голосування було в електронному вигляді і через мережу інтернет. Тому що, на мій погляд, конче необхідно позбавитись суб'єктивного фактору у визначенні переможця на виборах. В даному випадку це дуже сильно зніме напругу в суспільстві, оскільки період до виборів нагнітається напруга стосовно того, що одні або інші намагаються фальсифікувати вибори. Після виборів відбуваються жорсткі протистояння стосовно того, що неправильно порахували, неправильно визначили переможця і так далі. Електронна система фактично зніме це питання. І останнє, що я хотів би почути від вас, от зараз я надам можливість експертам висловитися. Існує певний бар'єр, так званий виборчий. Ми тут говорили про те, що варто запроваджувати в Україні пропорційну виборчу систему переважно. Такі думки були висловлені з відкритими регіональними списками. Я теж особисто підтримую цю думку. Але сьогодні у нас встановлений 5-відсотковий бар'єр, який потрібно подолати партії, щоб провести в парламент своїх представників в якості депутатів. Як на вашу думку, зниження цього бар'єру чи не є шляхом удосконалення виборчого законодавства для України? На мою думку, зниження бар'єру до 2% або 2,5% є значним кроком для того, щоб в парламент потрапили партії, які переслідують інтереси, ну, менш, скажімо так, профінансованих груп населення. Тобто це там можливо і... Не переслідують, а представляють. Представляють інтереси менш профінансованих груп населення. Це значно розширить спектр дії, власне, і залучення до виборчого процесу, власне, тому що якщо я буду знати, що, наприклад, там партія вчителів, зокрема, планує пройти там то я як вчитель в минулому буду голосувати, ну, зрештою буду голосувати за таких. Тобто зниження процентного відсоткового бар'єру достатньо розширить спектр людей, які потрапляють в парламент. Дякую. Ще думки? Знижати бар'єр не потрібно, тому що це буде сприяти розпорушенню політичних сил і дестабілізації роботи парламенту. І 5% на сьогоднішній день з врахуванням європейського досвіду є оптимальною цифрою для проходження до парламенту. Так показує досвід європейський. Погоджую, що прохідний бар'єр, його підвищення чи зниження, воно не вирішує просто по суті проблеми. Потрібно підвищувати рівень політичної культури, рівень громадянського суспільства. Оце основне, що нам потрібно зараз зробити. Дякую. Є ще думки? Прошу. Річ у тім, що мало профінансовані партії, вони не зможуть навіть дати завдаткової відповідної суми, щоб взяти участь у виборах на загальних засадах, хіба що представити мажоритарних представників. Скажімо, розібрали партії відсотки, і залишився бонус 30%. І ці 30%, які набрали більш партії, які не подавали цей бар'єр, розподіляються між крупними партіями, між тими, хто набрав більше 5%. Справедливо це чи ні? Знову ж таки, з точки зору політичної структурованості нашого парламенту і так далі. Так що однозначно на це питання, мабуть. Але я думаю, що експерти нам допоможуть вийти на якусь спільну думку з цього питання. Прошу. Ну, я взагалі вважаю, що навіть 1% – це нормальний прохідний бар'єр. Тим паче є світові приклади розвинутих країн, демократичних країн, в яких 1%. І парламент там достатньо структурований. Там немає безліч якихось політичних партій. Вони достатньо швидко структуруються, утворюють якісь фракції, більшість, меншість, опозиція. Ну, приймають виважені рішення і спокійно працюють. А
Щодо того, які от зміни треба внести нам виборче законодавство стосовно різних, скажімо, незаконних методів впливу на виборців, да, то мені здається, тут краще вносити зміни навіть не в виборче законодавство, а просто в закон про запобігання та протидію корупції. Зробити розділ, назвати його політична, чи деякі дослідники називають електоральна корупція, чітко прописати, що під це підпадає, встановити ступінь відповідальності, ну і вже відповідно критерії цієї відповідальності і всі подібні питання, які будуть виникати, вирішувати згідно цього закону. Тому що в нас проблема є, а законодавчого визначення і критеріального визначення її немає. Треба просто з цього почати. Я думаю, тоді кількість підкупів і всіх подібних моментів дуже сильно знизиться. Вона не зникне, цього немає в жодній країні світу, але вона зможе суттєво знизитися. І на сам кінець ще одне в мене питання щодо відкликання народних депутатів України. От дехто вважає, що якщо запровадити пропорційну виборчу систему, то не можна буде застосовувати механізм відкликання тих депутатів, які будуть обрані за цією системою і будуть мати вільний мандат, і тому відкликати їх неможливо. А як ви вважаєте, чи варто в Україні все ж таки визначитися щодо відповідальності депутатів за свою діяльність чи бездіяльність, шляхом прийняття відповідного закону про відкликання народних депутатів України? Прошу. Розмови про можливість виборцями відкликати народного депутата – це маніпуляція. Тому що я особисто зможу організувати роботу по будь-якому округу, по відкликанню будь-якого депутата. Тобто це тільки потрібен час, гроші і навички з організації цих кампаній по збору підписів. І причому це не обов'язково ці підписи треба купляти. Їх можна, цей антидепутатську кампанію можна спокійно провести в засобах масової інформації. Через деякий час будь-який святий депутат буде вважатися там демоном. Тому я думаю, що відкликати виборці, ну такий механізм відкликання, що от виборці незадоволені. Хто такі виборці? Вони скільки їх приходить людей на виборчі дільниці? Тільки якась частина наших жителів, які більш-менш активні, які там прихильники якоїсь певної партії. То просто, якщо їм дати в руки ще таку можливість відкликати депутата, який він не подобається, то я думаю, це буде повний безлад. Тому що депутати, які програли вибори, будуть намагатися розчистити округ і будуть фінансувати якісь активні групи, і виборці просто через деякий час розчаруються взагалі в парламентаризмі і депутатах. Справа в тому, що, на мій погляд, саме відкликання народного депутата має бути позбавлено суб'єктивності. Тобто, хто має, оскільки відповідно до Конституції України депутат є представником народу і представляє весь народ, чому виборці окремої території мають право його відкликати? Або чому певна фракція має право його відкликати, якщо це представник народу? І він визначає і має визначати, депутат має визначати себе саме як представник всього народу. Дякую. Ну, все ж таки, мабуть, право на відкликання повинні мати виборці, тому що саме вони делегують часточку своїх повноважень, часточку своїх владних повноважень своєму представнику. От що значить голос. Прошу. На мою думку, якою б ідеальною пропорційна система з відкритими списками не була, але питання відкликання депутата може відпасти саме собою. Тому що якщо люди бачать цей список, обирають, вони роблять якісь аналізи, висновки, то на наступних виборах просто люди вже будуть проходити до парламенту більш частіше, в лапках. Тому тут питання може бути просто само собою вже не актуальним. Я щиро дякую вам, шановні учасники дискусії, шановні експерти, шановні телеглядачі. І до наступних зустрічей на парламентському телеканалі «Рада» у програмі «Уроки парламентаризму».